тепер я вам повім, як колись та Кубаю, як Лайбуна Чорнича. Чай до войни. Було то раз при суботі, по вечері, по роботі, я в чоботи ще взуваю, на вечорнича збираю. А батько відповідає, навіть я Господь заховає, щоб ти пішов, напився, та й ще з хлопцями бився. Ну, а я батька не слухаю, в чоботи ще взуваю, на вечорнича збираю. Пішов я на вечорниці від неділі до понеділка, що там не з того рівка. Гуляю я в неділю, гуляю я в понеділок, ще й вівторок я гуляю, але вже сумно виглядаю. Як прийшла середа, кручу я сирота. І до хати йти боюся, бо правди посподіюся. Бо в коморі мого тата є кочуба і лопата. І палиця тростанова, та на мене вже готова. Що ж мені бідному діяти? Лізу я без тріх до хати і люблю на собі лавку спати. Бо я буду швидко, ти вже батька не будити. А мій батько тягне крісло. Мені мало серце не грізло. Тепер каже, лягай сину, підтягнися в сорочину. Як ще тато присадили, 24 мені вліпили. Ще мало помагали, бо замоги не тримали. Рушай, драби, рушай, скати, бо скажу, що саме грати. Гудя! Що ж мені бідному діяти? Соклівайте благати. Ще далеко до порога я багача прошу Бога. А багачка п'єт мастила, і на мене подивилась, і суха з поличі зняла, і лопата мені дала. А я кажу, господине, дайте собі сок солонини. А Майя до мене липла і до злости крикла. Рушай драби, рушай з хати, бо скажете псами гнати. Будь за ближчу, гудя ніда, гудя того нервоїда. Ви знаєте, що всі рожерли, то більше не будерли. Я більше годин тупом, що батька матір не послухав. Це була пригода. Нам серце грає.
Thank you.
пропливе чебрецяк над вечір'я. Ah!